должность? Науменко Валентин Андреевич, дільничний офіцер поліції. Розкажіть про сьогоднішній рейд, де він був здійснений, що було, які правопорушення були виявлені? Сьогодні були рейди по Хортицькому районі, були виявлені правопорушення за статтею 160, це торгівля з рук на встановлених місцях. А також працівниками іншої інспекції вони виявили порушення благоустрою міста. Яка процедура? От інспекція виходить так на якийсь певний об'єкт, і що далі відбувається? Виявляємо людей, які скоюють правопорушення, торгують з рук на встановлених місцях. Це все фіксується, вони опитуються, складається протокол про адміністративне правопорушення, потім їх ведуть до суду, і суд вже вирішує виймати в них вони вирішують долю товару їхнього, а також накладають на них штраф. В рамках сьогоднішнього рейду скільки протоколів було складено? Я сьогодні склав 2 протоколи про адміністративне правопорушення і благоустрій склав. А загалом є така цифра? Ну, мабуть, протоколів 10. Так. Як можливо все це про профілактику? Кожен день працівниками моєї служби, де я працюю, дільничні офіцери проводять профілактичні роботи серед населення. Кожен день люди попереджуються про те, що вони скоюють торгівлю на встановлених місцях і профілактуються. Проводяться пресінги. Якщо людина ти не вперше, так подається на неї протокол про таке порушення, чи якісь більші санкції для неї передбачені? Статтею 160 передбачена тільки одна, один пункт. Там 17 гривень і штраф. 17 гривень? Да. Кожного дня? Ні. Якщо на людину кожен день складається протокол на одну і ту саму, кожен день 17 гривень буде 90 штраф. Суд так рішує. Там дальше.